Пенсіонерка з Вільнянська Антоніна Мітько усі свої заощадження заповіла хворим дітям. Коли бабусі не стало, міська рада передала їх двом вільнянським родинам. У цій п'ятоповерхівці в центрі міста Антоніна Миколаївна прожила 40 років. Була товариською, але самотньою. Так згадують про неї сусіди. Приятелька Антоніни Мітько Раїса Лагода каже, троє дорослих дітей, які зараз живуть далеко за межами України, майже не підтримували з нею родинні зв'язки. Вона сиділа на тій лавочці у нас, завжди відпочивала. Завжди біля неї було багато людей. Ніхто не міг пройти мимо неї, тому що вона дуже любила людей, любила спілкуватися з людьми, а найбільше любила діточок. Була доброю, душевною людиною. До неї ходила соціальний працівник Наташа, більше 7 років. Вона її ждала як рідну доньку, ну, 3 рази на тиждень вона посещала цю жінку. Їй було 91 рік. Антоніна Миколаївна пішла з життя 28 березня. На столі залишила паспорт та записку. Всі від Бога збереження під ванною для хворих дітей та сиріт. Соцпрацівниці знайшли у ванній кімнаті бабусину схованку і передали міськраді, розповідає Вікторія Щедрова. Біленька коробочка, вона була замотана отак не один раз, як би в один пакетик, потім в другий пакетик. Це ми все відкрили в присутності поліції. Поліція це все діло зафіксувала. Майже 90 тисяч. Там було колечко, кулончик і цепочка. Того ж дня міськрада передала всі гроші пенсіонерки батькам важкохворого 4-річного Станіслава Спиці, який зараз перебуває на лікуванні у Київському медичному центрі «Охматид». До міської ради в грудні місяці звернувся батько тяжко хворої дитини. Він просив допомоги для проведення операції. Йому частково була виділена допомога. В лютому вони зробили операцію і тепер півроку вони будуть знаходитися по протоколу під наглядом лікарів і будуть проходити реабілітацію. Батько плакав. І все. І він сказав, що він все життя буде молитися за цю жінку. А прикраси Антоніни Мітько передали 14-річній Олі Мартакові, розповіла Світлана Шраменко. Дівчинка проживає разом із батьком. Її матір 3 роки тому позбавили батьківських прав. Оля не чує вибухів снарядів, адже від народження має вади слуху. Але разом із друзями бере участь у суспільних акціях проти війни. Також захоплюється малюванням, плетінням іграшок із бісера, танцями. Бабусині подарунки їй сподобались, каже батько. Їй гарні. Ольга Ларіонова, Артем Грасимов. Суспільне. Новини Запоріжжя.